2,5 сотні людей сьогодні в Києві здали кров для поранених бійців АТО. Донорів приймали просто у Голосіївській районній адміністрації. Організатори кажуть, це вже вчетверте проводять таку акцію і точно не в останнє. Жителі Голосіївського району столиці охочі йдуть здавати кров для поранених бійців. Її відправлять у міський центр крові. Ця акція у нас проводиться вже не вперше, це четвертий раз. Розпочали ми в 2014 році, коли розпочалися наші бойові дні. Сергій Малошевич здає кров уже 2 роки, прийшов і сьогодні. Це необхідно тим бійцям, які зараз перебувають в зоні АТО, і взагалі препарати крові, вони необхідні для тих людей, які потрапили в лікарні, їм необхідне переливання. Тому здачу крові я вважаю своїм обов'язком. Перед процедурою усі учасники акції обов'язково заповнюють анкети. Анкети розроблені з учетом факторів ризику, яким підвергається чоловік в обидній житті. Дозволяють провести первичний відбір донорів. Кров можуть здати всі охочі, але є певні обмеження. Обмеження по здоров'ю, якщо там немає проблем з серцево-судинною системою, там гепатити, все таке. Ви цього року будете здавати? Буду здавати. Донор може отримати 40 гривень або додатковий вихідний, але більшість від грошей відмовляється. Здавати кров для бійців АТО вважають своїм обов'язком і Андрій Рехна. Чи можете ви порадити іншим людям приходити і здавати кров? Ні, це власне переконання. Тут, я вважаю, тут рекламна акція, ну, так би мовити, наче недоречна. Тут люди мають мати, або не мають, або вони громадяни країни, або я не знаю, або чекають, коли прийде руський мір. Наступну акцію здавання крові Голосіївська райдержадміністрація запланувала на квітень. Анна Чесановська, Дмитро Шанчук, новини на Першому.